Від 5 до 7 десятків людей затримали під час вчорашніх протестів у Казахстані. На заклик опозиційного лідера Мухтара Аблязова люди вийшли мітингувати в Астані та Алматы. Основна вимога – звільнити політв'язнів. Дозволу на демонстрацію влада не дала, тож активістів почали затримувати. Нурсултана Назарбаєва, який очолює країну вже понад 30 років, не раз звинувачували в утисках опозиції. Втім, ці звинувачення та наявність у Казахстані політичних в'язнів президент Назарбаєв заперечує.